Ради вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записане в 4-й книзі царів, 5-й розділ, 26-й та 27-й вірші. «Хіба не пішло з тобою моє серце, коли чоловік з колісниці повернувся тобі назустріч? Тепер ти взяв срібло, тепер ти взяв одяг, і придбаєш за них огороди, оливкові сади, виноградники, вівці, воли, а також рабів і рабинь. Та проказа Неємана приліпиться до тебе і до твоїх нащадків навіки. І він вийшов сперед нього, прокажений, наче сніг. Зцілений від прокази Неєман, готовий був на будь-які жертви, щоб віддячити пророку. Однак Єлисей був твердий у тому, що нічого не брати за здійснене Богом чудо. Гезі із цією позицією був не згоден, а можливо йому просто були потрібні гроші. Він наздогнав генерала, який вже відбував, і розповів йому про те, що Єлисей передумав. Взявши злитки срібла та одяг, Єлисею ж сказав, що нікуди не ходив, за що й отримав Неєманову проказу. Апостол Павло, спостерігаючи за подібною незгодою в Коринфянській церкві, сказав: «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою». Ці слова з Біблії нагадують нам про важливість єдності та доброзичливості серед християнської громади. Нехай наші слова та дії будуть спрямовані на підтримку, взаємоповагу та єдність, яка будує церкву як Божу родину. Нехай кожен із нас має тверде прагнення до єднання та взаєморозуміння, щоб разом служити Богу та іншим людям. Амінь.